воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Вітаю вас, дорогі друзі, з вами знов програма ТБУ, топ-блогери України, і я її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні до мене в гості прийшов цікавий гість, це політолог. Це, по-перше, політолог, по-друге, громадський діяч, а по-третє, це організатор міжнародних джазових фестивалів. Віктор Грисюк, вітаю у нас в студії. Доброго дня. Ну, якось так різноманітні такі інтереси у вас, і політолог, і музикою займаєтесь. Взагалі, хотілося б дізнатися стосовно джазових фестивалів, наскільки це легко організувати в Україні, і наскільки це має таку велику аудиторію, яка спостерігає за цими подіями культурними? Ну, перш за все, насправді, це взаємодоповнюючі речі, так? Тому що, так, за освітою я політолог, працював як консультант, ось, а понад 10 років займаюся громадською діяльністю. І я завжди стверджував, що культура – це основа побудови держави. Так? Якщо ми говоримо про те, що країна має розвиватися, то в першу чергу потрібно вкладати в культуру. І вже понад 10 років я організовую в місті Луцьку два міжнародні джазові фестивалі. Один арт-джаз, який взагалі відбувається в Луцькому замку, це унікальний. І також фестиваль джаз-бес, який відбувається одночасно там, в 12-15 містах України та Польщі. На рахунок складнощі, знаєте, це дійсно… Ну як, допомагає наше Міністерство культури, освіти, каже, давайте, робіть, і може якісь грошики додає вам для допомоги, щоб це організувати, якось в рекламу якусь? Насправді, я завжди кажу, що перш за все, аби не заважав. Ага. От. Тому що дійсно, як, знаєте, я вже своїми джазовими фестивалями, напевно, набив таку трішки оскому, і дуже багато чиновників, ну, Віктор, ти знав своїм джазом, з однієї сторони, так? Але з іншої сторони, два мої джазові фестивалі міжнародні, вони входять там, в топ-десятку кращих подій, наприклад, в Волині. Тобто, також до мене приїжджають реально зірки світового джазу. На останньому фестивалі в мене був одер 10 гремі, там Тал Коен. Тобто Грей Госбі, там один з кращих саксофоністів США, який має свій лейбл, який шукає талант, який, приїхавши до Луцька, приїхавши в Україну, він побачив і сказав, що знаєте, я готовий приїхати на наступний рік і вчити вашу мову талановиту. Тому що вони розуміють, що в культуру потрібно вкладати. В культуру потрібно вкладати, ну, як і гроші, так і свій особистий час. І ті музиканти джазові, які до нас їдуть, зірки, це не музиканти популярні. Для них в першу чергу не гроші, для них в першу чергу музика, для них в першу чергу культура. І, наприклад, там, умовно кажучи, якщо рівень гонорарів там, зірок популярної музики – це там, сотні тисяч, там, мільйони доларів, а ці музиканти, як я вже сказав, їдуть сюди не за гроші, там, це може бути там, 10 тисяч доларів, ну, плюс-мінус гонорар. Тобто зовсім інша ідеологія. Абсолютно. І всі волонтери, які до мене на джази працюють, зазвичай кажуть, що, знаєте, вони настільки прості люди, настільки приємні спілкування, тобто жодних зіркових хвороб, райдер абсолютно побутовий, звичайно. Ну, тобто люди абсолютно зацікавлені в культурі. Ну, це представники більш джазу такого, ну, з-за кордону приїжджають, чи є представники українські гурти джазові, які виступають, як там, кого більше? Ну, насправді є різні і так… Наш рівень, наших джаз-музикантів, він більш-менш відповідає загальному рівню там американських гуртів чи… На жаль, так сталося, що в Україні, як такої, немає нормальної джазової школи. Там, на відміну від тієї саме Польщі, ми дуже програємо. Індивідуально у нас музикантів дуже багато, але так стається, що наші музиканти їдуть зазвичай за кордон. Вони вчаться в Берклі, вони вчаться в Польщі. Дуже багато молодих талановитих музикантів з Волині ті саме виїхали до Польщі і навчаються зараз там. Джаз – це специфічна музика, і якщо говорити, знову ж таки, порівняння, наприклад, там, з роковими чи там, попсовими командами, там може бути, що музиканти прямо перед фестивалем об'єднуються. І в нас такі були випадки, що музиканти один одного, не бачачи перед цим, просто між собою там, через скайп чи за допомогою месенджерів зв'язалися, приїхали, перепетирували один раз і зразу виходять і грають на фестивалі. І плюс особливість джазових фестивалів також як джем-сейшн.
Це музиканти, з різних, приїхавши з різних куточків світу, перше себе побачивши, виходять на сцену і разом грають, і, так, скажімо так, певною мірою змагаються зі своєю майстерністю, ну і також навчають один одного, діляться досвідом, напевно. Ну, а взагалі, яке ставлення у джаз-музикантів, наприклад, до представників поп-сцени чи рок-сцени? Буває таке, що вони одні одного ненавидять і кажуть, ви не музиканти, там, ви співати не вмієте чи грати не вмієте. І ваше ставлення безпосередньо до поп-музики в Україні? Немає проблем, навіть скажу більше, що дуже багато музикантів, які грають в відомих колективах, вони насправді джазові музиканти. І дуже багато до нас приїжджає, і, наприклад, приїжджає музикант. Я, наприклад, по прізвищу не пам'ятаю всі там рокові колективи, які так на слуху, так? Або там з кимось він з попсової грає. А я кажу, слухай, ну я візуально десь тебе бачив, де я міг би тебе бачити? Він каже, а я там граю в такому-такому колективі, ну там на барабанах чи на якомусь іншому інструменті. Тобто абсолютно нема проблем. А джаз — це, напевно, стан душі. Тобто це та музика, яка, де музикант має більше можливостей. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про популярну музику, там є конкретні стандарти, шаблони, і музикант, який хоче показати свою майстерність, він не може повністю себе показати, тобто все, що він може. Тобто є обмеження, такий вузький коридор, тобто сімерочками не грають. Так, але якщо, знову ж таки, вертатися до того, що от є дуже багато, до мене всі кажуть, я не люблю джаз. Кажу, знаєш, насправді людина, яка це каже, вона ніколи не слухала джаз, тому що... До речі, да, я хотів би звернути увагу, що дуже багато людей, як вони, якщо раніше казали, що я от читав таку книжку, то зараз дуже модно говорити, що я полюбляю джаз слухати. І дійсно, коли більш така глибока розмова починається, то людина нічого про джаз не знає. Від того я не кажу, що я джаз слухаю, бо я дійсно нічого не знаю про джаз. І від того мені цікаво. Насправді джаз, хто каже, що я не люблю джаз, це те саме сказати, що я не люблю музику. Тому що джаз є настільки різний. До мене на фестивалі приїжджали джаз-рок, до мене приїжджав джаз-фольк, до мене приїжджав джаз-хіп-хоп. Тобто, навіть таке може так, бути. Так, джаз так. Абсолютно є різний. Тобто джаз — це є простір свободи, так, простір для реалізації твоєї творчості, наприклад. І в нас настільки приїжджають експерименти дуже цікаві, що знову ж таки, я на фестивалі намагаюся, щоб щороку були різні, і також намагаюся, щоб були різні абсолютно стилі джазу представлені, сучасні. І ось дуже часто от людина, яка ніколи не слухавши там джаз, ну, якісь певні стандарти, там, як всі там привикли Сінатра на Різдво, там, чи якогось такого типу, так? Там, Луї Армстронга, наприклад, всі знають, там, Елла Фіджеральд. До нас, до речі, на минулому році приїжджав син Елли Фіджеральд, виступав на фестивалі. І я всім кажу, прийди до мене на фестивалі, тоді скажу свою оцінку. І ще такого жодного разу не було, що до мене, ну, це вже просто, знаєш, стандарт. Всі потім підходять, знаєш, а я не знав, що я люблю джаз. Я скажу, бачиш, ти послухав наживо музику, ти зробив тобто для себе висновок. Тобто кожним роком збільшується кількість людей, прихильників джазової музики? Абсолютно. Люди для себе знаходять. Причому буває дуже цікава ситуація, що коли хтось виходить і каже, слухай, ну я перший колектив не зрозумів, що вони грали, а наступні колективи геніальні. Ну і наступна людина поки виходить і каже, от перший колектив, заради першого варто було прийти на джаз, послухати. Ну, а інших я трошки там не до кінця сподобався. Це нормально. Мої джаз-фестивалі чи будь-які мої культурні проекти, які я роблю своїми друзями, своїми однодумцями в Україні, насправді це альтернатива. Тобто я не кажу, що люди не повинні слухати там популярної музики, люди не повинні слухати такої музики. Тобто ми не говоримо, що джаз — це найкраще. Ми говоримо, що ми повинні давати альтернативу. І людей повинен бути вибір. Так? Тобто без проблем. Тобто тобі подобається популярна музика — слухай популярну. Тобі подобається там електронна музика — слухай електронну. Має бути різна можливість. І фактично ці організації, ну, організації, які зі мною співпрацюють і на джаз-фестивалях, і там інші культурні заходи, які ми робимо, ми даємо альтернативу. Тобто вибирай. Подобається популярно — йдеш на популярний концерт. Подобається театр — йдеш на театр. До речі, дуже багато ми також робили експериментів. Ми об'єднували театр, анімацію, ми об'єднували на джаз-фестивалі джаз-музики, тобто різножанровість, наприклад. Це також дуже цікаво. Ну, мені от цікаво, як людина, яка займається безпосередньо організацією, то люди, значить, які організовують, вони спостерігають за тим, як суспільство реагує на ту чи іну подію, і спостерігають за тим, як, наприклад, суспільство розвивається. Що я маю на увазі? От не спостерігали, люди зараз частіше ходять, наприклад, до театрів, на якісь концерти, в кінотеатри. Тенденцію за останні часи. Насправді збільшується к�ількість, дійсно, якщо якісний продукт, якісний фестиваль, якісне кіно,
Зараз ми дуже багато бачимо, до речі, українських фільмів появилися в театрах і фактично sold out, квитки продані, аншлаги. Так. Так само фестивалі, вже які пережили, скажімо, ці всі кризи і втрималися, дуже багато також люди вже наперед купують квитки. Львівський фестиваль, Леополі джаз, там квитки вже буквально за кілька місяців до старту фестивалю вже розкуповуються. Культура в Україні росте, напевно, всупереч всьому. Тому що, на жаль, так сталося, що вже 30 років маємо нашу країну незалежною, але в нас все одно методички ще Радянського Союзу. Тобто, як була Шарварщина, так і є. Як я, всі будинки культури в селах, я називаю це пам'ятники соціалістичні пам'ятники культури. Тому що вони стоять, руйнуються, на них ми виділяємо якісь кошти. Там працює, умовно кажучи, на півставки людина, яка там нічого не робить. Так, так само бібліотеки, де там по селах бувають, наприклад, є винятки насправді, є там, які люди зрозуміли, що потрібно перетворювати бібліотеки в open space, в відкриті простори, почали шукати, писати там гранти, вигравати, наприклад, якісь проекти. Ну, але це винятки. А на жаль, більшість це просто реально руйнація культури як такої, так і фактично в селах, в районах люди, ну, максимум, що там мають якісь бари або забігайлівки і дискотеки. Вертаємося, якщо говорити про саме, чи збільшується кількість людей, наприклад, до мене на джаз-фестивалі щороку більша кількість людей приходить, так? Але це особиста заслуга організаторів, можна сказати, так? Організаторів плюс, знову ж таки, як я кажу, люди починають більше цікавитися. Хоч якось звертайтесь до Міністерства культури, щоб воно підтримувало взагалі, якісь гранти виділяло на те, щоб не все не власними силами робити. Особисто я не звертаюся, але дуже багато моїх колег, Український культурний фонд зараз є, і він, в принципі, активно почав популяризуватися, працювати. Я дуже багато проєктів також якісних завдяки цьому починаю підтримуватися. Ось, але я завжди кажу, що культура – це також показник і рівня економіки. Якщо брати всі сучасні дослідження, 10 країн Європи найбільш економічно активних, то тожне з десяткою країн, де найбільш активна культура розвивається. Взяти ту саму Ісландію, яка свого часу поставила акцент для молоді спорт і культура, зараз там майже немає злочинності. Тобто людина має бути постійно чимось зайнята, щоб нічого дурне в голову не лізло. Абсолютно. Навіть є такі дослідження, що брали, наприклад, території, які там депресивні, і створювали, наприклад, якийсь там культурний центр. Ось давали там, робіть на тому приміщенні, площі, на тому гроші, робіть культурний центр. І буквально там за рік-два нерухомість, по-перше, вони благоустрій був в цій території, по-друге, нерухомість і економічний стан якраз тих депресивних регіонів перетворився навпаки на якісний, позитивний, там виростав на 10-20-30% вартість нерухомості. Тобто, насправді… Тобто, як завжди, треба людьми займатися, це хтось із розумних казав, що ті, хто закриває школи, вони потім будують тюрми. Так. Дуже… Простий приклад, можна дуже багато говорити про дослідження, але, умовно кажучи, людина, яка достатньо добре заробляється, там програміст. Програміст у вільний час, крім того, що він собі там може працювати вдома чи в офісі, йому хочеться щось, правильно? Йому хочеться піти там на якісне кіно, на якісний фестиваль, на якісний концерт, в якісний заклад посидіти, послухати щось якісне. І зрозуміло, що людина для комфорту вибирає ті місця, які дають, забезпечують. От, наприклад, чим виграє зараз місто Львів? Тому що вони створюють культуру, вони роблять те, що людина в свій вільний час може кудись піти і чим себе зайняти. Якщо, і чим більше ми вкладаємо відповідно в культуру, тим люди, відповідно, більше такий фідбек і економічного росту, саме в тих регіонах чи в містах. Якщо ми туди не вкладаємо, там йде регресія, там йде депресія, і, відповідно, людина максимум може піти в бар набухатися. Хотів би таке наступне питання. Як ви могли б мені пояснити такий феномен, що деякі музичні гурти, які засновані в Україні, вони більш відомі за кордоном, ніж в Україні? Там є гурт Даха Браха, наприклад, є Джинджер, це, ну, це важка музика, є ще деякі… Чублумс, наприклад, це більш така електрона, які більш популярні в Лондоні, ніж в Україні, а в Україні мало хто про них чув. Як так трапляється? Чому так відбувається взагалі? Насправді є ще така річ, як в Україні дуже слабка конкуренція.
умовно кажучи, в нас... Там... Ну так начебто слабка конкуренція, тобто у нас, якщо такий непоганий продукт вийшов, то він взагалі має бути тут супер розкрученим. Або я так розумію те, що є за кордоном, на Заході, наприклад, то там ну, рівень музикантів достатньо високий. І це якийсь нонсенс, що вони там стають відомими, а у нас... А тут, тут якраз складність питання в тому, що чому я почав з слабкої конкуренції. У мене один знайомий був музикант, дуже професійний, і він думав, що він просто мега-талановита людина, гітарист. Він поїхав в Америку, в Берклі, і думав, що він порве Америку. Але за його словами, першою зустрічю була з 16-річним музикантом в Берклі. І цей 16-річний, він почув, як він грає, він зрозумів, каже, я не вмію грати на гітарі в порівнянні. Чому я почав з конкуренції? Тому що, умовно кажучи, в нас один професійний барабанщик там, на все місто, ну я так про маленькі міста, я не кажу там, про Київ, там, столиця, там, і один там, професійний гітарист там, і так далі. Тобто, і коли нема конкуренції, рівень особисто, по-перше, не росте, а по-друге, не створюється той якісний продукт, який може бути конкурувати в всьому світі. Наприклад, взяти ті самі, наприклад, Сполучені Штати Америки, то нам навіть в якомусь маленькому містечку там є кілька колективів, які створюють дійсно якісний продукт навіть з тої самої популярної музики, так? І вони між собою конкурують. І там люди борються за авторські права, люди борються, спишуть свої продукти. А в нас більшість музикантів готові грати там, умовно кажучи, по барах за хліб або за просто так, грають кавери. Хоча за кордоном кавери майже ніхто не грає, грає свої авторські. Відповідно, рівень низький якісного продукту. І дуже багато в нас фактично на телебаченні і по радіо, і в принципі більше так популяризується саме такий слабкий, неякісний продукт, який фактично не є конкурентним за кордоном. Але знову, Україна все ж таки, я більш ніж впевнений, що, знаєте, я кажу, що нема поганих націй чи хороших націй. Україна все-таки також дуже велика країна, і в нас дуже багато є талановитих людей, які хочуть себе реалізовувати. І вони прекрасно розуміють, що в Україні їм це дуже складно реалізовувати, бо, знову ж таки, немає якісного продукту, людям не цікавиться. Я просто хотів навести такий приклад, спілкуючись з деякими музикантами, які займаються ну, різноманітною музикою, але коли йде мова про шансон, то вони одразу кажуть, що тут потрібно купити такий якийсь старий Roland, щоб було таке звучання десь 90-х років. На запитання, чому ви не хочете якісно зробити, вони кажуть, розумієш, якщо ми зробимо дуже якісний звук, саунд такий, то люди не будуть це слухати. Це якийсь теж для мене парадокс, але в принципі виходить так, що ми задовольняємо бажання людей, які слухають, і спускаємось на рівень це, потреби, так, але так. Не намагаємося їх навчити. Чому, наприклад, я не слухаю джаз, але я розумію, що це музика, яка виховує і підвищує рівень слухача. Тобто це є культурне зростання. Так, і це дуже глобально, тому що наші музичні школи, наші там училища, культки і так далі. Там в нас система освіти це реально радянщина, так? Це шароварщина. В Радянському Союзі це все рівно була ну, класична школа, вона достатньо потужна була. Ну от чи це рівень трошечки він. Вона була, але. Чи ми кажемо була? Але знову ж таки була. Тут якраз ключовий момент. Чому беремо сусідню для нас країну Польщу, яка ну, достатньо близька для нас територіально, я більше я ж з Волині, так мені взагалі територіально дуже близька, і там дуже потужна джазова школа, дуже потужні, дуже багато світових імен з джазу саме з Польщі йдуть. Дуже багато американців та й взагалі з різних куточків світу джазових музикантів зараз фактично живуть в Польщі і працюють в Польщі, створюють це. Є потреба, і навіть в маленьких містечках там проводяться фестивалі блюзу, джазу чи іншої там фольку, класичної музики. І вони наповнені людьми. Вони там бізнес і влада розуміє, що потрібно вкладати. Тобто інфраструктура. Інфраструктура так існує. І беремо в нас фестивалів, які самі на себе заробляють, одиниці. Навіть Атлас, вони сказали сім'ї, що вони вперше в цьому році вийшли на собівартість, навіть щось там заробили. А до цього вони дуже багато мільйонів вкладали. Нічого собі. І дуже багато фестивалів зникли, які були багато років в Україні. Тому що вертаємося до того, що в нас, наприклад, бізнес
Він хоче прямо вже сьогодні. В нас бізнес і влада не розуміє, що потрібно там працювати на 5, на 10 років. Ось. Тобто довгострокові плани ніхто не робить. Так, тобто коли починаєш, наприклад, сідати з бізнесом і казати, дивіться, давайте, наприклад, будемо робити якісний культурний продукт, і через кілька років ви отримаєте фідбек, ви отримаєте свої ж гроші. Ну, а вони кажуть, ну, розумієш, це кілька років. Може, це від того, що вони не до кінця впевнені, що у нас буде та ж сама влада, той же самий напрямок, той же самий президент. Але ж питання не в владі, питання в тому, що... Просто все може так різко змінитися, що ці гроші потім не повернуться. Ну, це я так просто припускаю. Може все зрозуміти, але, наприклад, вертаємося до самої Польщі. Там, наприклад, як проводиться фестиваль, там і влада, і громада разом зацікавлені. Так? І там, наприклад, там на афіші можна побачити там десятки лого спонсорів. А в нас в Україні, на жаль, коли йдеш до спонсорів, вони там, мене там лого не цікавить. Тобто в нас йде такий принцип, там, дають, бо там знають, ну, тобто, або, наприклад, там, влада скаже, дайте тим. Ну, тобто в нас воно таке гібридне, насправді, в культурі. І, знову ж таки, ми не повинні чекати, що влада щось повинна дати. Ми повинні самі об'єднуватися. Коли я кажу, наприклад, що місто, якщо відбувається, наприклад, джазовий фестиваль, я завжди кажу, що має бути і влада, громада, і бізнес. Лише такий симбіоз всіх разом, тобто ми можемо робити якісний продукт. Тому що ми всі разом виграємо. Приїжджають туристи до міста, про місто багато дізнаються. Ви таким чином потім отримаєте свої ж гроші за рік-два. Тобто і тут не питання, хто завтра буде президентом, питання саме вашої громади, вашої локальної, місцевої. І я провожу Луцьку фестивалі, чому, наприклад, там якесь ОТГ, якесь селище не може робити щось якісне своє, щоб туди до них приїжджали. Потрібно разом об'єднуватися на локальному рівні, а не чекати, що Київ скаже. Зрозуміло. І останнє питання. От давайте так, представимо собі, що ви пішли на рибалку і зловили золоту рибку. І вона каже, три бажання любі можу виконати, але ці бажання можуть стосуватися лише України. Що б ви побажали Україні? Три бажання. Це, напевно, найскладніше питання. Насправді, в нас в Україні я побажав би, щоб люди більше себе цінували. Тому що ця якась внутрішня менша вартість і очікування, що прийде хтось щось зробить за тебе, це найбільше, напевно, наша проблема. І коли люди почнуть себе цінувати, коли люди почнуть розуміти, що саме все в їхніх руках і від них залежить зміни, це буде основа. А коли люди повірять в себе, коли люди почнуть розуміти, що від них все залежить, що не потрібно очікувати мани небесної, чи якогось царя, князя, гетьмана, не знаю, там багато може бути таких моментів, а потрібно самим брати і працювати, я думаю, тоді все вдасться. І, напевно, не треба буде інших два бажання. Добре, дуже дякую, Віктор, за цю розмову. Дорогі друзі, ну а ми в рамках нашого громадського опитування продовжуємо цікавитись думками наших відомих блогерів. І давайте подивимось, що вони сьогодні нам розкажуть. Топ-блогери України. 31 января Служба безопасности Украины у себя на страничке в Фейсбуке опубликовала пост, в котором написала, что запрещает въезд на территорию Украины певцу Валерию Сюткину. Вася, ту-ту-ру-ту-ру. Музыкальные вставочки неуместные. Продолжаем. Причиной отказа стали высказывания о целесообразности аннексии Крыма Сюткиным в эфире одного из телеканалов Российской Федерации, говорится в сообщении. И вот что лидер группы «Браво» в 2014 году заявил в эфире телеканала «Дождь». Исторически, если сказать о Крыме, там ошибка была раньше, когда мы его... Не мы, а Никита Сергеевич его с легкой руки, так сказать, присвоил. Это раз. Ну, как шло? Как проведена операция, Владимир Владимирович? Блестяще. Без крови. Красиво. И как-то даже историческая справедливость, может быть, восторжевал. Кому-то это не нравится? Думаю, что да, найдутся. Также на сайте «Миротворец», который все еще не закрыли, с 2016 года находится досье на Сюткина, где утверждается, что он ездил в Крым в мае 2014 года, то есть уже после аннексии. Этот визит и правда анонсировали на сайте Севастопольского горсовета. А вот ездил ли действительно Сюткин тогда в Крым или нет – неизвестно. Впрочем, на все эти обстоятельства в Украине закрывали глаза даже при Порошенко, а при Зеленском внезапно решили запретить Сюткину въезд в Украину. Что же произошло?
Дай мне этот день, дай мне эту ночь, дай мне еще. Все, я работаю. Дело в том, что против Сюткина ополчились депутаты партии Евросолидарности, а также представители других фракций. Аж 40 нардепов обратились в СБУ 16 января. 40! И попросили запретить въезд в Украину двум российским певцам. Александру Серову и Валерию Сюткину. Заявляю, что на весну у них были запланированы концерты. Лучше бы они так законы писали. Собирались по группе в 40 и обращались к министру Новосад, скажем так. Ну, там, касательно законов каких-то. Или в Министерство здравоохранения закону. Но нет, нет, что вы, зачем это все? Лучше Сюткину въезд запретить. Вот это да, вот это правильно, работа такая, да, хорошая. Фотообращение к Баканову опубликовал у себя на страничке в Фейсбуке депутат от партии Евросолидарность по фамилии Арьев. Хватит, если выступают перед оккупантом в Крыму, поддерживают аннексию, нечего ехать зарабатывать в Украину. 40 депутатов из 4 фракций группы обратились в СБУ не допускать в Украине подобных персонажей в целом и в частности граждан Российской Федерации, гастролеров Серова и Сюткина, которые решили, что можно одновременно совершать антиукраинские действия и получать доходы от концертов в Украине. Пусть в России поют. Ну и посмотрим, готова ли СБУ проявить принципиальность, как с воровайками, которым издали запрет, или ватные гастролеры лезут через сознательную бездеятельность ответственного учреждения. Должен в очередной раз предупредить The Security Service of Ukraine. В случае вашей бездеятельности концерты спокойно не пройдут. Это нетрудно предсказать. Ну, нетрудно догадаться, собственно, что основными подписантами выступили депутаты от Порошенковской партии, а также от партии «Голос» Вакарчука. Им же заняться нечем. Партия «Голос» вообще существует еще или нет? Или они там просто фракции сидят в Раде и в носу ковыряются? Прости, Юрчишин. Но стоит задаться вопросом, а планировался ли концерт вообще? Ведь сам певец после запрета СБУ, к примеру, заявил, что вот, собственно, он только узнал об этих концертах, когда ему запретили въезд уже. Я и не собирался въезжать, они сами назначают концерты, сами запрещают. Я к этому никакого отношения не имею. Что делать? Сейчас не время, будем ждать, когда политическая атмосфера позволит. Нам, к счастью, есть где работать. Воспринимаем и переживаем трудности по мере их поступления. Запретили и всего им доброго, сказал Сюткин. То есть, получается так, что лидер группы «Браво» опровергает, что у него были назначены концерты в Украине. Я правильно понимаю? Тогда откуда взялась информация о том, что эти концерты планируются? В итоге, пока не объявится организатор гипотетического концерта Сюткина в Украине и не покажет договор с представителями певца, информацию о его возможном приезде нельзя считать достоверной, но у нас уже отреагировала служба безопасности Украины. Раз пороховоты жалуются, значит, надо работать, надо что-то делать, надо запрещать. Я просто к чему? Вместо того, чтобы работать хоть как-то, пороховоты продолжают привлекать к себе хоть какое-то внимание, создавая такие непонятные вообще, невнятные фейки на ровном месте и кричать «Зрада! Зрада!» Тут немає табу. Віктор, дуже дякую за те, що були у нас в гостях. Я сподіваюся, це вперше, але не в останній раз ми з вами тут зустрічаємося. Я сподіваюся, джазові фестивалі будуть частіше і не тільки в Луцьку. Сподіваюся, ви і в Києві щось тут зможете зорганізувати. От, так що... Вам дякую. І знаєте, я такий хештег запустив «Культури багато не буває». Творимо культуру. Супер. І культура як і грошей. Однозначно. Дякую. Дорогі друзі, з вами була програма ТБУ «Топ блогери України». Ми і надалі будемо слідкувати за нашими блогерами, а ви слідкуйте за нами. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал. Всього вам найкращого. Па-па. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.